Усім привіт! Це Tour de Ukraine, ваш надійний попутник у подорожах країною. Сьогодні запрошу вас в Альпи. Опа! Ні, не в швейцарські. В наші, під Черніговом. Поїхали? Гетьманський скарб розміром 200 гектарів. Ні, це не маєток і не печера зі скарбами. Він живий і доступний для туристів. Багатющий і затишний, і один із найстаріших дендропарків України. Альпійські рослини і пейзажі можна побачити у невеличкому тепер селищі Тростянець на Чернігівщині. 200 гектарів зелені, квітів і дерев з усієї планети. Динозаврове, оцтове, коркове – суцільна екзотика. Зважаючи на те, що парку от-от стукне 200 років, ще більш цікаво, як таке диво могло з'явитися. Дивовижні дерева з усього світу везли на замовлення Івана Скоропадського, заможного діда останнього українського гетьмана Павла. Щоби насипати штучні гори, задіяли 20 кінних возів. На той час висота пагорбів сягала 40 метрів. А ви спитаєте, до чого ж тут Альпи? Цю історію тростянці переповідають із романтичною посмішкою. Заможний і вже немолодий Іван Скоропадський закохався у швейцарську красуню. І таким от чином залицявся. І зараз увага – 25 років. Саме стільки часу, кажуть, знадобилося, щоби втілити таку ландшафтну ідею. Дістатися Тростянця найближче і найзручніше від Чернігова. Ходять рейсові маршрутки. Від столиці це кілька годин їзди. Не шукайте готелів і ресторацій, а ліпше прихопіть теплу ковдру і кошик із смачненьким для пікніка. Легендарна Качанівка, садиба Галаганів, Батурин. Чернігівщина неймовірно багата згадками про козацьку старшину. Набирайте Тростянець у пошуку на порталі Зручно Тревел і обирайте свій маршрут. Краса довкола і так близько. Головне – навчитися її помічати. Ми з Tour de Ukraine допоможемо. Уже наступного тижня вирушаємо в наступну подорож. Па!